«Стоп наркотик! Прикарпаття проти наркотиків» – таку акцію провели правоохоронці всієї області, зокрема і Коломия. Мета – поінформувати населення про небезпеку вживання наркотиків, не допустити їхнього проникнення у навчальні заклади та захистити дітей і цілі сім'ї від біди. «Прикарпаття проти наркотиків. Зупинимо наркоманію разом». Таку акцію провели органи МВС Івано-Франківщини. До заходу долучилися й правоохоронці Коломиї. Зокрема, сектор кримінальної міліції у справах дітей та сектор боротьби з незаконним обігом наркотиків. Мета – поінформувати населення про небезпеку наркоманії. Мета заключається в тому, щоб ми зупинили ріст наркоманії, проникнення наркоманії в навчальні заклади, проникнення наркотиків в населення, щоб захистити дітей від згубної дії наркотичних засобів. Нам потрібно всім зрозуміти, що наркоманія – це є не тільки проблема, це є дуже тяжка хвороба суспільства. І з проблемою наркоманії сьогодні борються дуже багато інституцій і багато різних організацій. Цього ж дня акцію «Прикарпаття проти наркотиків» провели у Івано-Франківську, Долині, Калуші і у Коломиї. Захід проходив у центрі міста. До коломийської акції правоохоронці залучили лікаря-нарколога, громадську організацію «Захід Шанс» та юних міліціонерів Прикарпаття. Саме юнаки та дівчата підліткового віку зможуть як ніхто донести інформацію своїм одноліткам та застерегти від згубного впливу наркотиків, кажуть організатори. Їх, звісно, залучили до того, щоб ці діти поширювали серед своїх колег здоровий спосіб життя, щоб не вживали наркотики, навіть, скажімо так, алкоголь, цигарки. Це також є наркотики, хоча вони ще не є заборонені. Попри юний вік, хлопці та дівчата по-дорослому та серйозно спілкуються на тему наркоманії. Розуміють, що наркотики можуть повністю знищити майбутнє. Я би в першу чергу би хотів сказати, щоб ніхто не пробував, навіть якщо вас закликають, відкажись від цього, бо ти надалі ще маєш продовжувати життя, сім'ю, заводити дітей. У рамках акції юні міліціонери підходили до перехожих та пропонували їм буклети і пам'ятки, де роздрукована інформація про небезпеку вживання наркотиків. Також коломияни та гості міста мали змогу підійти до намета, який розгорнули біля ратуші, та отримати консультацію від правоохоронців і медиків.